Зараз я буду задавати питання по черзі кожному з вас. Спочатку женихам, жениху, потім нареченій. І ви повинні будете відповісти на це питання. Я вас буду запитувати, чи ви берете дружини ту, кого ви собі обрали, і повинні відповідати: так, я беру і обіцяю. Ну нічого страшного. Не обов'язково, що немає бажання. А, розмітається. Вона просто має бути доречною. Значить, спочатку я звернуся до нареченого Валерія. Рабу Валерій, чи береш ти дружини Бахтін Тетяну? І чи обіцяєш ти опікати її в матеріальному і духовному житті? І залишатися вірним їй, і не розлучатися з нею? Так, обіцяю. Бахтін Тетяна, чи береш ти в чоловіки прабу Валерія і обіцяєш допомагати йому в його матеріальному і духовному житті, бути вірною йому і не розлучатися? Так, обіцяю. Ну, і обіцяю. Прабу Тарас, чи береш ти в дружини Бахтін Ірину і чи обіцяєш ти опікати її в її матеріальному і духовному житті і залишатися вірним їй і не розлучатися з нею? Так, обіцяю. Бахтін Ірина, чи береш ти в чоловіки прабу Тараса і обіцяєш допомагати йому в його матеріальному і духовному житті, бути вірною йому і не розлучатися з ним? Дуже добре. Арібо! Арібо! Значить, зараз ми попросимо мати зачитання ранчені. Тоді ще, будь ласка, ми окропимо їхні руки і почитаємо певні мантри для цього. А всі віддані в цей час можуть повторювати Харі Кришна Махамантру. Можете зачати. Ом Нараяная Відмахе Васудевая Дхімахі Танна Вишну Прачодая ॐ महादेव्याय च विद्महे विष्णुपत्याय च धीमहि तन्नो लक्ष्मी प्रचोदयात्। Тепер можна зняти гірлянди. І наступний вас ритуал чекається те, що ви зараз повинні піднятися, стати обличчям одне до одного і обмінятися гірляндами під голосні Харе Кришна Махамантру і Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна. Спочатку гірлянду одягає наречена на нареченого. Знімайтеся. Харе Кришна, Харе Кришна, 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 Харе Харе. Харе Рама, Харе Рама, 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 Харе Харе. Дякую. А тепер ви можете продовжувати тихенько повторювати Харе Кришна. Я почитаю певні мантри, і під час того, як я буду читати ці мантри, наречені по годинниковій стрілці, за годинниковою стрілкою, 7 раз обходять навколо своїх наречених. Ом свасті но говінда, свасті но чудананда, свасті но васудева вішнур датхато, свасті но нараяна наровай, свасті на падманапка пурушоттама датхату, свасті но вішваксено вішвешвара, свасті но хришиєшо харігі датхату, свасті но ваньятео харігі, свасті нонжана суто хану бхагават датхату, свасті свасті сумангалай ешо махам, Шрі Кришна сачіт ананда гана сарвешвареш-варо датхату. Харе Кришна. Я перепрошую, що я не попередив вас, що треба забрати хачамана. Можна протети? В той час молитви наречені. Зараз приберуть. Ви це лишайте, залишайте. Зараз приберуть. А ви тоді прошу підійти і принести свої поклони божествам, Шрі Прабхупаді і духовному вчителю.
них, може, деталі в цьому, є деталі в цьому. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Просимо сідати наречених на свої місця. І зараз є така необхідність, щоб на наречених були чадари. А, сідайте, будь ласка, вже тепер в протилежному порядку. Наречений сідає зліва від жениха. Зліва. От так. Дякую. І тепер, щоб на наречених не бажано, а потрібно, щоб були чадари. Тому що зараз ми попросимо читання Ранджані ще раз. У нас читання Ранджані сьогодні буде робити основні ритуальні дії. Можна ще і Вайшабханаї мати вже так. Що ви будете робити? Вам треба буде зв'язати чадар жениха із ставі наречених. Будете зв'язувати той момент, коли я буду читати певні мантри. Я хочу, щоб прочитаю. Ви можете стати обійти їх? Чи вам треба буде зручніше, так? Я почитаю переклад тої мантри, яку я зараз буду читати. Нехай цей життєвий вузол, що зв'язав жениха і наречену, буде таким міцним, як у всіх благочестивих, відданих Господу жінок богинь, які перелічуються в наступній мантрі. Наречені, ви слухайте, будь ласка. Я буду читати мантру, там перелічуються імена всіх благочестивих, відданих Господу дружини. Можна починати. Ші Лакшмі Пітамбарайо, Реваті Баларамайо, Атха Сітарамайос, Чадріші Дурга Шивайо Рядха, Дева Хуті Кардамайо, Шачі Макхавато Рядха, Шата Бупасвайам Гувайо, Ренука Джамадагні Йога, Ядха Ахалья Гаутамайор, Деваки Васудевайо, Мандодарі Раванайо, Яшода Нандайо Ядха, Шрі Драупаді Пандавайо, Шрі Тарвалі Гугуйо, Дамаянті Налакхайо, Шрі Радха Кришна Ядха, Анайо Ханья Варайос, Татха Сядгранті Бандханам. А тепер попросимо женихів. Є у вас синдур. Дістаньте, будь ласка, синдур. Вам потрібно зараз буде нанести синдур. Синдур – це така червоного кольору паста. Вона охороняє дружину від несприятливих впливів, а також символізує її любов до свого чоловіка. Тому з цього часу вони повинні по ведичній традиції кожен день наносити собі синдур, який означає те, що в неї чоловік, вона є відна і любить свого чоловіка. І зараз я буду читати цю мантру, і женихи, ви наносите синдур своїм нареченим. Ом Сінгор Іва Радхаване Шукханасо Вата Праїв Праміяга Атаянті Яхваха Грітасья Дхара Арушо Нахваджи Кашха Бхиндан Урміпхіх Пінбаманага. Якщо ви вже нанесли, то можете покрити голови своїх наречених в салі. Вже ну, мається на увазі повністю покрити голову. Повністю покрити голову. Так.
І зараз ще один ритуал, який вас чекає. Нам для цього потрібна, знову ж таки, допомога когось із матері, хто вміє гарно малювати. Нам треба ось... Зазвичай, за ведичній культурі це робиться, посипається певним чи рисовою мукою. Ну, я не став зараз тут. Я просто закрею, скажу чесно. Тому я попрошу, може мати же Аня? Мати же Аня є? Будь ласка, підійдіть сюди. І ще хтось було добре, хто би вам допоміг. Треба намалювати дві лінії в кожній по 7 кругів. Такі круги, щоб наречена могла в них ставати двома ногами. От такі круги треба намалювати. Раз, два, три. Отак, від них туди, в ту сторону. 7 кругів. Так, одну лінію. 14. Ви маєте навіть дві лінії по 7 кругів у кожну. Можна різними кольорами, Поки будуть малювати по 7 кругів, я вам прочитаю, що означає цей ритуал. Ще хтось, підійдіть, будь ласка, щоб допомогти, то буде, щоб буде швидше. Мати Жигаля. Або Дєна. Хто, будь ласка, хто хоче? Ритуал 7 кроків. Візьміть якусь іншу. Ну так, щоб наречена могла побачити. Буде видно чи ні? Видно? Достатньо, щоб було видно. У сімейному обряді багато що робиться по 7 раз. 7 раз дружина обходить навколо чоловіка, 7 раз молодята обходять навколо вогню, або в нашому випадку навколо тулуся ми сьогодні будемо обходити. З одного боку, це означає, що чоловік і дружина завдяки своїй любові можуть пройти всі світи і разом повернутися в духовний світ. З іншого боку, тепер вони будуть пов'язані 7 життів поспіль, народжуючись і зустрічаючись один з одним. Тому за традицією їх одягу, зв'язують вузлом, який не можна розв'язувати протягом 7 днів. У процесі людина повинна 7 раз дати уявну або публічну обіцянку, починаючи його словами «Я обіцяю». І після чого і створюється, власне, 7 «Я». От звідси і походить слово «Сім Я», тому що по 7. І якщо ви ще не готові, так? Ні, ще поки що не готові. Вам видно? Видно, так? Добре. Я просто зараз про тобі розкажу, що має відбуватися. Значить, нареченим треба буде встати, піднятися, і наречені, не женихи, наречені, значить, роблять перший крок правою ногою в коло. Я читаю, що вони обіцяють, яку дають вони обіцянку, і після того вони стають лівою ногою знову в коло. Не треба спішити, нікуди бігти, просто, спокійно, без суєти ставати. І після того, як ми зробимо і дамо обіцянку з першим кроком, після того починаємо так само ж робити, наступати на наступний круг і давати, ну, ви можете про себе це говорити, я просто буду голос зачитувати. Я думаю, що буде трошки швидше. Але, як виходить? Добре. Скільки там вже кругів не рахували? 5. 5 кругів. Ще 2. Має бути 7. Має бути 7. Добре, порахуйте, щоб вистачило. Вистачило? Ви комусь з них не вистачите? Наречені, переконається, що є 7 кругів. Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе. Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. Так, перешкод нам більше немає ніяких, так? Стаканчики з водою нічого більше не стоїть. Все нормально, так? Приготувалися? Крейду заберіть. Крейду заберіть.
І, в принципі, ви також якби, можете припіднятися, тому що вони встають, і ви знаєш, можете на них також чорістками посипати, коли вони будуть це робити. От, благословляти, це такий досить ритуал екстатичний, скажімо. Отже, ви готові, так? Готові. Підійдіть трошки ближче до своїх кругів, до першого кругу, що ми бачили. І спочатку робимо крок правою ногою, і тільки потім пізніше стаємо лівою. Правою, спочатку правою. Тільки наречені. Тільки наречені, а наречені просто підтримують їх поряд з ним ліво. Женихам не треба ставати в кругах, тільки наречені. Там не помітить. Так, тим більше, що там не помітить. Отже, перший крок. Перший крок робить це заради процвітання в житті. Молоді обіцяють, можете ставати перш правою ногою і лівою, і трошки послідки я прочитаю. Ви обіцяєте, я буду чесно трудитися і чесно розпоряджатися тим, що зароблю на благо всього світу. Тому що традиційно зароблене ділиться на кілька частин. На сім'ю, на здоров'я, на відпочинок, на репутацію, на нові вкладення і на духовність. Другий крок. Для здобуття енергії в житті. Правою. Правою ногою стоїте в друге коло і представляєте ногу. Другий крок робите для здобуття енергії в житті. Молоді обіцяють, що присвятять всі свої сили служінню Богові, турботі один про одного, про рідних, про близьких, про нужденних, тих, хто потрапив в біду, дуже хворих, святих і монахів. Третій крок. Робиться для отримання землі та власності. Раніше вважалося, що сім'я може бути щасливою, якщо володіє достатнім місцем для життя і землею для прожитку. У кожної людини є своє розуміння затишку, і щоб його забезпечити, необхідно мати свій окремий простір. З цієї причини в різних культурах будинок ділився на чоловічу і жіночу половини. І так як поняття затишку у чоловіка і жінки не збігається. Отже, третій крок для отримання землі та власності. Четвертий крок робиться для щастя в житті. Людина розуміє, що стан її щастя фактично від неї не залежить. Неможливо купити або вкрасти чи дочекатися щастя. Найпростіше його відчути, піклуючись про оточуючих. Мати щаслива, коли щаслива її дитина. А дитина починає сміятися, коли сміється мати. Тому якщо ми всіх оточуючих приймаємо як родичів, старших як батьків, рівних як братів і сестер, а молодших як дітей, і піклуємося про їх щастя, то ми самі наповнюємося цими щасливими емоціями. П'ятий крок робиться, раніше він робився для придбання рогатої худоби і тварин. Зараз, напевно, в наш час більш популярніше заради придбання якоїсь техніки чи машини. Ну так чи інакше. Машини. Оскільки тварини не мають яскраво вираженої користі, то турбота про них прищеплює людинам м'якість характеру. Вважаєте, що особливою безкорисливістю відрізняється корова. Тому на Сході можна зустріти культ корови, який у своєму тонкому аспекті є культом безкорисливих відносин. Тобто, одним словом, п'ятий крок робиться для розвитку безкорисливих відносин у стосунках один з одним. Шостий крок здійснювали для отримання підтримки природи при всій полі року. Так як людина розуміла, що не вона є господар природи, а природа є її господиня. І вона може розпоряджатися так ним, як хоче. Хоче – дасть вирости урожаю, хоче – ні. Усе може пропасти за один день. І відбувається саме в той момент, коли людина вважатиме себе її господарем. Природа просто сміється тоді з неї і ставить її на своє місце. Тому нам обов'язково потрібна підтримка природи, тому шостий крок робиться саме для цієї цілі. І останній, сьомий крок робиться для здобуття дружби, заснованої на повазі. Будь ласка, зробіть сьомий крок. Дружба – це є головна якість, що дозволяє сімейним людям долати всі важкості і негаразди суспільного життя. Любов повинна починатися з дружби і закінчуватися нею. Це є природний цикл відносин.
Тому і взаємини повинні починатися з поваги і переходити до любові, і закінчуватися повагою. Отже, ми зробили тих 7 священних кроків, і зараз, оскільки у нас мала бути вогненна ягі, але у нас її немає, ми проведемо по вайшнавському ритуалу поклоніння тулиці Пуджу. Значить, я зараз, ми попросимо, то там є підставочка, можна винести на сторону Юра. Ні, спочатку для тулиці. Для тулиці, так. Дякую. Давайте ще раз привітаємо наших наречених. З успішним пройденням цього екзамену, цих ритуалів. І зараз ми проведемо тулиці Пуджу. Я кілька слів скажу, хто така тулиці. Це незвичайно просто, якщо хтось є нас гостей, які мали знайомість з ведичною культурою, то я скажу, що тулиці – це не просто є рослинка, яку ми бачимо тут на цьому столику. А в духовному світі це є особистість, дорога, дуже дорога Господу віддана, яка зайнята постійно служінням йому, налаштовує всі ігри незадоволення Господа. І поклоніння тулиці дає дуже-дуже велике благо, дуже велике як і матеріальне, так і духовне благо. Тому зараз ми проведемо поклоніння її певним ритуалом, а після того, як ми закінчимо поклоніння безпосередньо самій тулиці, то першими навколо тулиці 7 разів обійдуть наші наречені. Попереду спочатку будуть йти женихи, а за останнім кругом вони поміняються місцями і попереду пустять своїх дружин. 7 кругів. 7 кругів треба буде робити. І після того, як вони обійдуть 7 кругів, тоді вже всі решті також можуть обходити. Якщо ще залишилися якісь пелюшки, ви також під час того, як вони будуть обходити, можна їх вітати пелюшками. Але зараз, що у нас поспіває тулиці Пуджу? Да, я тут. Проведете поруку. Або поспівайте, або проведіть будь що вважаєте. Чи поспівайте, чи проведете? Або забіра мошки. Може, ти твоє ваше? Намас на чому? Симахарані, Віндаде, Кі. Джай! Jai Ram Ram Sharan
Krishna
Jai Krishna Balaram, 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 Jai Krish
Дякую.